Всіх вітаю на моєму каналі. Прийшла я до свого парничка. Парник такий з рам від вікон старих, саморобний. І буду зараз сіяти тут помідори і трошки в мене там залишилось капусти. Пару днів в мене стояв ось так накритий, прогрівався, плівка, потім вікна зверху, щоб земля там добре прогрілася. Ось. Цей парник, у мене є відео, коли я в нього садила, десь неділі дві назад, а може трошки менше. Тут в мене помідори також я посіяла, але я так рано ніколи не сіяла. В цьому році перший раз спробувала, подивлюся, що з цього вийде. А редиска в цьому парнику і капусточка вже зійшла, а помідорчикам ще холодно. Подивимось. Перші я посажу ось. Свої помідори, ті, що я збирала, це тут Ріо Гранде і для закатки такі, так він і називався. Так, щоб не густо, посію його. Бо коли дуже густо, вони тоді тоненькі такі. Великі грудочки забираю, щоб легше їм було вилазити з-під землі. Але зараз я весь парничок посію і піду наберу тепленької водички і полью. Так, палочки покладу. Щоб було видно межу деякі помідорки. Щоб не так багато місця займали рядочки, я так паличками відгорожую його. Так, далі ляна. Ляна – це такий сорт помідорів, що можна його безрозсадним способом садити. Зразу ж відкритий ґрунт, рідесенько. Посіяла я вже помідорки, так паличками переложила, бумажечки залишила, але ось іще в мене бумажка там, де я написала. То всяке ж буває, ця бумажечка може і вилетіти кудись, щоб знати, де який сорт. Я і писала, як і в тому парнику садила, і в цьому. Я все пишу. І як картоплю на городі, сорти різні сажаю, в мене є зошит, і я все там записую. Зараз полью, і можна вже закривати. Земля в мене тут, земля з грядки, потім перегній, трошки пісочку, і можна ще попіл. Але щось я в цьому році попіл сюди не додавала.
мене і поливалка є, але вирішила з бутилки, щоб не сильно їх залити. Трошки так, бо земля волога, теж переливати не треба. Ця половинка віконечка на парнику, ціле вікно, воно ціле, а тут два цілих було, а одне я розбила минулого літа, так не вставили, а зараз кинулась і ось я зробила так, плівкою обтягнула і все одно буде тепліше в парнику. Перший шар плівка буде і ось такі вікна. Парничок в мене готовий. Знизу, там де перша рама від вікна, в мене порізані гілки, так сказати, утеплила трохи знизу парничок. Потім вже земля. І ось так. Будемо тепер чекати всходів. Всім гарних врожаїв, всього найкращого, будьте здорові, дякую за перегляд, до побачення!